Вітаю всіх слухачів, а хто з вас християнин, слава Ісусу Христу. Кожен, хто зануриться в економічну етику митрополита Шептицького, зрозуміє, що вона невичерпна. Сьогодні я згадаю лише кілька її аспектів. Для прикладу, як митрополит ставився до багатства. Він не сприймає багатство як гріх, доки воно є інструментом, а не метою. Для нього важливо те, що ми робимо зі здобутим багатством. Має хтось багатство чи ні, то річ по суті своїй байдужа. Для вічної щасливості має значення лише одне – хто як використовує отримані дари. А тому митрополит щиро благословляє вірних на те, щоб, працюючи, збагачуватися. Але при цьому й остерігає, що людям слід дотримуватися належної етики праці. І я за Христом повторюю: працюйте, браття мої милі, дбайте про добра земні, цініть їх собі і приробляйте. З цілого серця уділяю вам на цю працю благословення. Працюйте, проте лишень так, щоб, доробляючись добра земного, не втратити добра вічного. Працюйте, але з ласкою і благословенням Божим, бо без нього недалеко зайдете і долі на сім світі не осягнете. Іншими словами, маємо певний ланцюжок. Дбаючи не лише про своє добро, а й добро ближнього, люди здобувають Господнє благословення і через Божу благодать примножують своє добро. Цікаво, що в проповідницькій спадщині митрополита Шептицького можна знайти навіть опис того поняття, яке сьогодні відоме нам як середній клас. Наука Ісуса Христа не лише для окремих осіб, а й для всього суспільства є дорогою до доброго буття. Є найкращою підставою економічної сили суспільства, яку становить не сума маєтків, а пересічна заможність усіх. Лише те суспільство багате і сильне, в якому всі або майже всі, відповідно до свого положення, є заможними. І відразу хочу зазначити, що тут йдеться не про соціалістичну зрівнялівку, бо в іншому місці Шептицький зазначає: уже від народження людина людині нерівна. Мріяти про безумовну рівність людей – це противитися самій природі речей. А оскільки економічне становище людей за означенням не може бути однаковим, тобто неминуче будуть багаті і убогі, то правильні стосунки між ними також є передумовою економічно успішної держави. І тут передусім йдеться про милосердя. Заохота до милосердя була звичною практикою церкви ще з часів Христа. І митрополит Андрей невтомно закликає вірних до діл милосердя, формулюючи часом надзвичайно афористичні формули. Будьте ощадними, але не скупими. Ви, багаті, пам'ятаєте, що добре, яке посідаєте, маєте від Бога, а Бог наказав вам давати милостиню. В годину смерті з цілого майна залишиться вам лише те, що ви дали убогому. Іншими словами, ви, багаті, переживаєте, що не зможете взяти свої багатства на той світ? Неправда. Є такий банк, вклавши в якого свій депозит, ви отримаєте свій капітал на тому світі. Це ваша милостиня убогим. Але на цьому не закінчуються обов'язки багатих. По-перше, вони зобов'язані шанувати людську гідність робітників. Багатшим людям і працездавцям церква пригадує чіткий обов'язок ушанувати людську гідність і призначення до синівства Божого. Забороняє обходитися з робітником як з невільником. Не годиться прирівнювати людину до предметів зиску та оцінювати її за вартістю, яку становить її сила. Оплата праці має бути справедливою. Пам'ятайте, що затримування робітникові належної зарплати – це гріх, що кличе до неба за пімсту. По-друге, кажучи словами сучасної притчі, важливо не лише подати спраглому склянку води, а й показати йому шлях до озера. Ось як це звучить у Шептицького.
Помагайте убогому не лише з дня на день, а як можете, так поможіть, щоб він міг вийти з біди та стояти на своїх власних ногах. Давайте убогому здатність до заробітку, научіть його, покажіть йому, як би він сам міг свою долю поправити. Виробляйте в молоді самостійність, індивідуальність, учіть їх розраховувати більше на себе, ніж на інших. Не оглядатися на поміч уряду і свого краю, а власною ініціативою дороблятися самостійного буття. У цих настановах митрополит знову стає нашим сучасником, бо сьогодні для даного завдання існує відповідний термін – подолання патерналізму. Дякую за увагу, запрошую всіх на наступну лекцію і хай щастить.